А як нашим захисникам на війні, медикам, волонтерам, які можуть будь-якої миті потрапити під вогонь ворога, зберегти своє психічне здоров'я? Про це будемо говорити далі із Оленою Платовою, кризовою психологинею команди психологів на війні. Пані Олена, мої вітання вам. Вітаю. Пані Олена, ви як фахівець, як спеціаліст, поясніть наступне мені. Чи доречно у даній ситуації говорити, коли людина перебуває на лінії вогню, на фронті, на передовій, чи то військовослужбовець, чи то медик? Чи доречно говорити про адаптацію психіки до таких умов? Певна адаптація дійсно відбувається. Вона відбувається настільки, наскільки це необхідно для того, щоб людина виконувала два головні завдання – збереження власного життя і виконання своїх бойових і професійних завдань. Тобто їй потрібно дбати про своє здоров'я в першу чергу, про своє емоційне здоров'я, аби холодним розумом людина могла виконувати безпосередньо вже свої обов'язки на полі бою? Я би сказала, що дбати про своє емоційне здоров'я в таких умовах, в яких виконуємо ми всі, да, свої завдання, це, по суті, діяти. Спочатку діяти дійсно по піклуванню про себе, діяти по піклуванню про тих, хто поруч, діяти, виконуючи завдання, усвідомлюючи їх, і обов'язково відновлювати свої сили. І це запорука емоційного здоров'я зараз і в майбутньому. Піклуватися про своє емоційне здоров'я складно, як ви зазначили, однак необхідно діяти. Які це можуть бути дії? І як за таких стресових умов, якщо людина не може звернутися по допомогу до психолога, як допомогти собі самостійно? Самостійно допомогти собі іноді достатньо просто, але це просто буває неймовірно складно. Коли людина повертається до активної дії, навіть в піклуванні про себе, в піклуванні про тваринок, в піклуванні про... Знаєте, рослини і тварини – це те, що наразі тримає дуже багатьох, а потім додаються піклування про людей. І це вже... Це вже дуже допоміжне, тому що коли я можу піклуватися, коли я можу попросити про допомогу для себе, попросити про допомогу для інших і надати цю допомогу, це вже здоров'я. Пані Олена, це здебільшого стосується вже тих людей, які повертаються із фронту, із передової, чи тих, які там перебувають? Якщо говорити про піклування про тварин, про якісь такі звичні речі, піклування про рослини, про те, що тебе оточує? Ну, я думаю, що на нулі про рослинки мова, мабуть, не йде, але ж ми бачимо дуже багато чудових відео про те, як спілкуються наші військові з тваринами. І це дуже зворушливо з одного боку, а з іншого боку, як спеціаліст можу сказати, це говорить про наявність ресурсу психологічного. Тому, так, дійсно, чоловіки і жінки, які виконують неймовірно складні військові задачі, бойові задачі, вони знаходяться в інших умовах, але вони вміють про себе попіклуватися, якщо вони усвідомлюють свою мету, свої цінності, і для них в них є підтримка побратимів і командирів, це може бути дуже дієвим в будь-якій ситуації. Як часто команда психологів, з якими ви співпрацюєте, до неї звертаються люди, яким необхідна допомога, яким необхідна підтримка? Ми працюємо в проєкті вже рік. І кожного разу, коли ми виїжджаємо, спочатку ми працювали на деокупованій Київщині. Зараз ми працюємо на південній Україні. І кожного разу, коли ми виїжджаємо, ми виконуємо дуже різні завдання. Ми консультуємо людей індивідуально, ми працюємо з групами, ми навчаємо і допомагаємо людям таких самих професій, як наші допоміжних. Це і психологи, і медики, і соціальні працівники, і представники влади, які дуже багато працюють і виснажливо працюють. І, звісно, ми працюємо зі всіма, хто звертається. З дітьми, з підлітками, з дорослими, з військовими, які знаходяться на відновленні. Пані Олена, дякую вам. Олена Платова, кризова психологиня команди психологів на війні, долучалася до нашого ефіру. Говорили про підтримку тих, хто її потребує наразі безпосередньо, хто є на фронті.